Come on over, bro. I've got a- Pop in sometime. It can be fun around here. Doctor, if you want to enter, holster your weapon. Come on over. See you. Thank you.
Дробу, брате, ти щось розказати хотів? Leave me alone, man. Speak to the boss, he's over there. Ні, ну який з нього сотник? Ну який сотник? Фуфло одне, але ж із шкіри преться усе б йому команду. Особливо наверх тут чекалися. Ну ти йшов би в контору менеджером, чи то в армію на контракт. Точно. А то його в армію йому якраз і місце. Find cover immediately.
mission is over. I hope everyone's okay. If you're hurt, come to Yanov and we'll patch you up. Attention! An emission is approaching. Find cover immediately! Mission is over. I hope everyone's okay. If you're hurt,
Come to Yanov and we'll patch you up. Sucher! Здохни, фраер! Лимончик тобі, пендосина! Пацана ранило! Сидить там хтось і шарудить. Ноги босі звисають.
сталкер підкрадається. Та як цопне того, що на дереві сидить меженік і сурота. Коли, сука, хто такий? З якого угруповання? Тиша. Ну, сталкер ще сильніше натиснув. Я питаю, хто такий? А той знову мовчить. Ну, розсердився сталкер. Здавив так, що аж прямо по руці потекло. Я тобі взагалі зараз до бісової мами відірву. Відповідай, ну! А зверху такий сиплий, слабенький голос. Контролер я. А що ж ти мовчав, сволота? Так німий я. Later. Hello. Pop in sometime. It can be fun around here. А от анекдот. Сидять двоє сталкерів у барі. Випили вже чимало, ну і значить обговорюють всіх. Слухайте. Один каже, найбільші лекарі, то військові на периметр. Відібрав у сталкера хабар. Та й за 100 метрів продав Сидоровичу. А другий йому, ой ні, ти не прав. Найбільші ледарі, то торговці. Я от знаю одного. Він спеціально в досвіда встає, щоб довше ніфіга не робити. Але ж пити у біса хочу. Квасу б зараз холодного. Такого, щоб у ніс шибав. Послухайте, хлопці.
Що слишком маленькою, щоб знати всю страшну правду. Алло? Якби я солдатів цих кінчених. Було весь прибуток за місяць відібрали, тварюки. На що взагалі жити, коли такі розклади пішли? Сидять, паскуди, по своїх паскудських блокпостах і нашим горбом до раю в'їжджають. See you! Hey there! Музикальна пауза. See you around. Оце майстер. Воно завжди виходить. Тільки людина маленький шматок влади отримає, одразу піз його знає, яка цяця стає. Don't play the hero. Keep that shooter holster. Що в місті по-людському жити не давали? Що тут почалося? Довго з цей довбаний курва вояки скоти лишили дуже зону спокою. Щоб усім, хто вільно жити, хоч свободне місце знайшлося. Ні, все треба під себе підняти, все курва під контроль. Раз не по їхньому, значить треба знищити, ідіот! Ну, розповідай, уважно тебе слухай.
Holster your shooter, damn it. Attention! An emission is approaching. Find cover immediately! Who
hope everyone's okay. If you're hurt, come to Yanov and we'll patch you up. Attention! An emission is approaching. Find cover immediately!
Attention! Attention! An emission is about to hit! Find cover immediately!
Yeah.